У жителів мікрорайону Курсаки Малиновського району справжнє свято. А все тому, що в них з'явився довгоочікуваний сучасний стадіон. Урочисте відкриття, як завжди, проходить з пафосом. Показати свою майстерність приїхали юні футболісти, боксери та каратисти з усього міста. А подивитися на дане дійство зібралися ледве не всі жителі мікрорайону. Я вважаю, що кожен дитина достоїн можливості займатися спортом. И вот это моя маленькая мечта, которая на самом деле сошлась вместе с надеждой и мечтой вот присутствующих здесь людей. Я представлю их по очереди потом. Она сошлась воедино, и мы общими усилиями смогли организовать сегодня, я считаю, достаточно красивый, хороший, практичный стадион. А ось футбольна команда ДЮСШ буде проводити свої заняття на новому стадіоні, який дуже сподобався діткам, і вони вже стали підраховувати всі його достоїнства. Спочатку юні футболісти довго ходили і розглядали розмітку, якість сітки на воротах, ну і, звичайно, саме покриття. Висновок зробили досить простий – робота проведена на найвищому рівні. Покриттям і удобством. Там можна упасти і не так сильно поцарапатися, ніж на твердому полі. І ще на твердому полі дуже легко царапається м'яч. Батьки свої радості теж не приховують, воно й зрозуміло. Тепер їм не доведеться своїх чад возити в інші райони на тренування, коли поруч є такий сучасний спортивний комплекс. Це розвиття дітей, здоров'я. Всеобщее обозрение, вот ездят выступать, соревнования по разным городам, даже вот в Молдавию болеем. Даже сердце временами болит от этого, если не проиграли или как там бывает. Місце для стадіону підбирали довго і врахували багато моментів. Перш за все, щоб тут змогли займатися як всі бажаючі, так і учні Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, який знаходиться тут же. Можна так сказати, по сусідству. А ще 10 років тому на цьому місці планували побудувати висотний будинок, але жителі були налаштовані категорично проти такого результату справ. Їм вдалося відстояти єдину в мікрорайоні зелену зону, після чого стали її облагороджувати. Спочатку в сквері з'явилися доріжки, потім урни і лавочки. Тепер ось стадіон відкрили. Але скоро буде ще один сюрприз. Це всього лиш початок. Чому? Тому що по проєкту, який ми планували, що тут будуть в дальнейшем бігові дорожки вокруг вот цієї площадки. І плануємо, що це буде. У мене одна з таких маленьких, знаєте, така маленька мечта організувати тут маленький фонтан, небольшой фонтан. И дальше мы будем развивать. Однозначно его будем озеленять, этот сквер. Однозначно будем работать с обустройством освещения этого сквера, современного, подчеркиваю. Мы постепенно приходим к тому, что мы убираем воздушные провода, убираем их в землю, ставим современные светильники, светодиодные лампы. Планів дійсно купа. По-перше, цей сквер розташовується між трьома проїжджими частинами. У майбутньому рух машин обмежать. І ще один важливий момент – користуватися стадіоном можна буде абсолютно безкоштовно. В найближчий час тут будуть встановлені сучасні тренажери. А це вже хороший мотиватор для тих, хто хотів зайнятися спортом.